Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Зараз будемо говорити про улюблену країну всіх українців, а саме Угорщину. Звичайно, і також про її лідера Віктора Орбана, також улюбленого політика всіх українських громадян. Допомагати нам в цьому буде експерт, який зараз з нами на зв'язку, Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії, експерт з українсько-угорських відносин, засновник проєкту Reopen Ukraine. Пане Дмитре, вітаю вас в ефірі, слава Україні! Героям слава, доброго дня. Дуже дякую, що знайшли для нас час. Тож, ну, маємо декілька приємних, як зазвичай, новин від Угорщини. По-перше, Угорщина відмовилася брати участь у проєкті ЄС із придбання 1 мільйона боєприпасів Україні. А по-друге, заблокувала спільну заяву Європейського Союзу про ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Володимира Путіна. Давайте почнемо з ордеру на арешт. Це більш, як це сказати, давня новина. У п'ятницю, так, це відбувалося ще. Я маю на увазі, сам ордер на арешт був виданий. Як ви гадаєте, Угорщині взагалі нічого не муляє? Орбану взагалі нічого не муляє щодо того, що Путіна підозрюють у викраданні дітей? Муляє, але, знаєте, Угорщина ось цими діями, які ви описали останнім, особливо щодо цієї заяви, ну, щодо Путіна, власне, і розслідування, і викрадання дітей, знаєте, вона поводиться вже не як такий путінський агент, да, або там агент впливу Путіна, а як такий ображений на всіх авантюрист, який загнаний в кут, і який, знаєте, чий план провалився, план обдурити всіх. От Угорщина зараз от така. Тобто, з одного боку, чому я поясню це так, можливо, заскладно сказав, але от поясню. Тобто, в себе всередині країни Віктор Орбан там останні 2-3 роки він веде оцю кампанію по захисту дітей. Да? От він, це все, що стосується проти ЛГБТ, він каже: от не чіпайте наших дітей, от ми хочемо їх захистити, сім'я, цінності і так далі, тому подібне. І в той же час от він толерує, або, скажімо так, ігнорує, або уникає, да, оцінки відверто геноцидальних дій режиму Путіна, там, оцих всіх його посіпак і так далі, тому подібне. З одного боку, Віктор Орбан, там, член Євросоюзу, НАТО, і от в українських медіа це, наприклад, не часто виникає, так? Але Угорщина є та країна, яка через там низку інструментів Євросоюзу, там Facilities Program, здається, якщо не помиляюсь, вона вносить свою частку в закупівлю озброєнь для України спочатку вторгнення, так? Але от вони відмовляються купувати боєприпаси. Той момент, коли, наприклад, Австрія досі не фінансувала ці летальне озброєння за кошти Євросоюзу, а от Австрія долучилася до цього проекту. Чому так відбувається, так, з Віктором Орбаном? Він потрапив от цю от пастку. Тобто 12 років будуючи оце таке, знаєте, оцей шпагат між Заходом і Сходом і цими грошима російськими, європейськими і, що важливо, китайськими. От з цими останніми заявами Віктор Орбан потрапив в відверту пастку оцих рішень щодо Путіна міжнародного суда, да, і візиту там в китайського лідера в Росію і оцих всіх от геополітичних ігор навколо там України, миру і того всього. Тобто він боїться образити, насолити чи, скажімо так, втратити оце таке розуміння, а це означає вигідні контракти газові, нафтові з Росією, інвестиції китайські, там кредитні і так далі, оцими своїми діями. І робить це, знову ж таки, проти свого ж іміджу, проти своєї репутації. І, ну, велике питання, чим це все закінчиться для Угорщини, для, власне, режиму Орбана як такого. Тобто, чи це буде внутрішній бунт всередині там партії, і там є певні задатки цього, пов'язані з, власне, відносними з Євросоюзу. Тобто, якщо подивитися публічні дебати в Угорщині між такими людьми, як Жолт Неймет, це голова комітету закордонних справ угорського парламенту, один з співзасновників Фідеса, і Балажем Орбаном, який очолює політичний кабінет Віктора Орбана, це дві людини, які, в принципі, є стовпами, їхнє бачення є стовпами зовнішньополітичного курсу Угорщини, вони з однієї партії, але в них діаметрально протилежні, якби, позиції, і вони їх озвучують, критикуючи один одного. Тому побачимо.
Все-таки, ну от те, про що ви сказали, це типу неприпустимо. Це перше питання. Тобто, це заблокування заяви, це неприпустимо, огидно. І як у Ворці це пояснять, і знову ж таки це буде абсурдно. Вони будуть пояснювати цими своїми особистими капризними проблемними відносинами з Борелем, з Євросоюзом, грошима, які їм не дають. Але ну давайте на секундочку, якби замислимося. Ми про гроші чи ми про життя людей? От Угорщина, на жаль, досі ці речі не розрізняє. Слухайте, от ви тільки що сказали про те, що можливий бунт всередині партії, партії Фідес, і ви наводили прізвища так функціонерів, які вже трошечки сперечаються. А от саме потенціал, наскільки він великий? От що можна собі уявити, який розкол можна уявити в правлячій партії, в партії Орбана? Ну, я би не чекав, прям, знаєте, такого якогось демаршу чи розколу. Тобто розкол, він є вже давно. Але Віктор Орбан, і він в цьому талановитий політик, він цим розколом не тільки його, як то кажуть, менеджерує, балансує, але він використовує його якби в своїх цілях. Так? Тобто дуже гарно розігруючи там різних фаворитів, там людей, які стають там лідерами в певний момент неформальними. І Віктор Орбан явно за цим розколом слідкує. І це, до речі, було, здається, в українських медіа. Там тижнів 2-3 тому Віктор Орбан сказав публічно на одному з форумів в Будапешті, що виглядає так, що він буде змушений переглянути свою політику щодо Росії, бо геополітика так складається. Так? Тобто він не прямо визнав, що він помилився з цією своєю баченням, да, цієї Угорщини, яка може одночасно якби на рівних торгувати і взаємодіяти з Китаєм, Росією і Заходом в ситуації російської агресії в Європі і китайськими агресивними діями в світі загалом. Ось. Так само зверніть увагу, і знову ж таки, це в українських медіа не було. Буквально перед цими скандальними діями і заявами угорської сторони Віктор Орбан, його режим, вони не заблокували другий транш допомоги Україні в рамках оцього великого кредиту на 18 мільярдів, що вони блокували в грудні, так? Цинічно блокували, там, знову ж таки, наводять ці дуже філософські такі, знаєте, аргументи, що ми за Євросоюз, як там єдність нації, а не федерацію, що ми проти податкового там цього от об'єднання. Ну, в общем, виправдання, так? Тобто Віктор Орбан балансує, і це єдине, що йому залишається – балансувати між трьох, між Заходом, Китаєм і Росією. Це дуже складно балансувати, і складно, знаєте, не стільки з точки зору, що Віктор Орбан втратить владу, поки він дуже безпечно і комфортно себе почуває, як всередині партії, так і всередині країни, але все впреться в гроші і все впреться в конкретні якби рішення на геополітичному рівні, на рівні ЄС і НАТО. Те, що зробила Угорщина проти своїх позицій всередині ЄС і НАТО за останній рік, мені здається, стільки ніхто не зробив, розумієте? Тобто, ну і додатково Віктора Орбана є оця, знаєте, дилема така, що прагнучи війти в історію як такий новий, який там лідер Угорщини, історична постать, та яка при владі вивела Угорщину там на ці вершини. Віктор Орбан ризикує стати лідером Угорщини, який поставив країну на неправильну сторону історії, яку розсварив Угорщину з усіма своїми історичними союзниками. А це не Китай, не Росія. Історичні союзники Угорщини – це Польща, там Австрія, можна так сказати, з ними ще не розсварилися, слава Богу, але Захід як такий, це їхні історичні союзники. Ось, і може опинитися, знаєте, поза цією, власне, геополітичною грою, коли Захід, завдяки, знову ж таки, опору України, він якби перезапускається, розширяється, а Угорщина виглядає таким, знаєте, аутсайдером або навіть лузером у цьому процесі, який все намагається щось заблокувати, чимось незадоволений, і в нього в підсумку нічого якби не виходить. Слухайте, тут є дуже практичне запитання, так, практична проблема. Ну от зараз з тим ордером на арешт, який був виданий Міжнародним кримінальним судом щодо Путіна, так, то звичайно, що всі притомні політики, в тому числі Орбан, який захищає дітей від ЛГБТ, так, здається, що, ну, звичайно, що ж геї, лесбійки та чи там трансгендерні люди, що перше, що їм треба, це саме дітей чіпати. Так ось, зараз практично
риторичне запитання, це потискати чи не потискати руку Путіна, Путіну. Ми побачили, що, наприклад, Сі Цзіньпін проблеми в цьому не бачить. А от щодо Угорщини, чого ви очікуєте? Чи ми побачимо, не знаю, наприклад, новий візит Петера Сірто до Росії? Він вже відвідував її, зустрічався з Лавровим. Які у вас прогнози тут? Ну, з Угорщиною, на жаль, цією Угорщиною, нам треба готуватись до гіршого, так, що може бути повторення. І що стосується якраз Петера Сірто, знаєте, це такий вже, ну, я не назву його там дипломат, це міністр, який, знаєте, може пробити будь-яке дно. Так, із візитами в Білорусь, там, угодами з Іраном, і так далі, тому подібне. Але треба розуміти, що це він не самостійний гравець. Так, тобто він робить те, що каже йому Віктор Орбан. Чи Орбан наважиться потиснути руку? Ну, не знаю. Не знаю. Я, знаєте, хочу бути оптимістом, і тут якби хотів би розвернути нашу розмову в контекст якраз українсько-угорський. За моєю інформацією, в оточенні Орбана почали підготовку до візиту в Київ. Очевидно, що немає остаточного рішення, що цей візит відбудеться. Його буде ухвалювати, власне, Віктор Орбан з огляду на те, як вони підготуються, так? Готуватися є до чого. Тобто відносини в дуже поганому стані. Позиція Угорщини, ну, катастрофічна щодо російської агресії в Україні, хоча й не безнадійна. Я там навів вам декілька прикладів, так? Тобто перестали блокувати цю допомогу. Нагадаю, що Угорщина не блокувала надання кандидатського статусу України, що багатьох, знову ж таки, здивувало. Ось, тобто, ну, є ще, скажімо так, поле для маневрів, так? Багато мостів, звичайно, спалено, але, скажімо так, не всі. От. І тут питання, як Віктор Орбан буде, на мою думку, розцінювати і готуватись до цього візиту. Як просто черговий, знаєте, такий маневр, щоб потім торгувати оцим візитом зі своїми союзниками на Заході, мовляв, казати полякам, ну дивіться, ми вже типу переглянули свою політику щодо України, давайте знову дружити. Або з Брюсселем, ну дивіться, ми вже, типу, от бачите, там з Україною начебто нормально, якби дайте нам там ще трошки грошей, а ми ще трошки щось там зробимо. Так? Чи це буде і буде продовжувати знову ж таки оцю всю свою гру з Китаєм, з Росією, з цими всіми візитами, Білорусь, там Пекін, Москва, Сочі і так далі. Тобто буде далі маневрувати. Чи справді Віктор Орбан наважиться на оце такий перегляд, хай плавний, хай не різкий, але перегляд своєї політики і все-таки, як то кажуть, повернення до позиції надійного союзника. Це відразу відчуємо і ми також. Іншим сигналом, крім візиту, чи відбудеться він, чи не відбудеться, в Київ маю на увазі. Вибачте, а чи вірите, звичайно... ви, а чи вірите ви в цей такий візит? Ну, тому що, здається, ну, з тих заяв публічних, не тільки заяв, але й дій, так, все-таки, ну, видається, що для Орбана це великий ризик втратити, я не знаю, прихильність Кремля, втратити прихильність інших союзників Росії. Чи вірите ви особисто, що такий візит можливий? Ну, знаєте, це найважливіше питання, яке ви ставите. Ось. І я думаю, ну, тут питання, мені хочеться в це вірити, але от чи відбудеться він? Я знаю, що підготовка почалася, і тут ще важливо, крім візиту, звичайно, натівський саміт у Вільнюсі в липні цього року. Тобто це треба розглядати не просто як візит, а от така от гра. В кілька кроків, я маю на увазі, гра між Україною, Угорщиною, Заходом і Угорщиною, Заходом і Україною. Тобто, як Віктор Орбан себе проявить в цих питаннях, чи наважиться він на візит, і що це буде за візит, і що важливо, що буде після візиту, так? І яка буде позиція Угорщини щодо саміту НАТО у Вільнюсі, і там готуються для України також, ну, важливі напрацювання. Ось, бо якщо це буде як в 2018 році, тоді також був саміт НАТО, тоді Угорщина начебто, ну, було таке враження, що все, суперечка між Україною і Угорщиною завершена, а після саміту Петер Сірто підписав листа до НАТО, що треба переглянути наші всі відносини з Україною, бо це ненадійний партнер, ну і так далі, тому подібне. Тобто, знаєте, от найближчі півроку це буде, ну, не те, щоб такий момент істини, але мені здається, це буде такий шанс для всіх, для України і Угорщини перезапустити, спробувати, давайте так, перезапустити відносини, для Віктора Орбана спробувати потихеньку дистанціюватися від своєї цієї такої
конформістської або, я не знаю, опортуністської, або навіть такої несоюзницької позиції і дистанціюватись від Китаю і Росії. І, власне, для Угорщини як такої спробувати, знаєте, повернутися на правильну сторону історії. Якщо цього не станеться, так, якщо це все продовжиться в найближчі півроку, я думаю, що це будуть незворотні зміни. Щонайменше в Україні Угорщина вже остаточно стане оцим таким союзником Путіна, без різниці там подальших оцих маневрів там чи якоїсь допомоги України, чи от Угорщина втілює гуманітарні проекти в Бучі, в Ірпіні, так, це все буде сприйматися як за фальш, а не за як щиру допомогу там сусіда, союзника. Тому найближчі півроку ми побачимо і дізнаємося відповідь на те питання, яке ви ставите, і воно найважливіше насправді. Пане Дмитре, вибачте, що перебуваю. А от якщо подивитися суто юридично, ну, Угорщина, країна Європейського Союзу, вона ратифікувала Римський статут. І коли вона блокує спільну заяву ЄС щодо ордеру Міжнародного кримінального суду, чи це означає, що вона і за ці рамки хоче вийти? Ну, насправді, дивіться, в цьому ж і парадокс. Тобто Угорщина – це і член ЄС, і НАТО, але працює найбільше проти ЄС і НАТО. Так? І так само з купою угорських зобов'язань, позицій і так далі. Оце намагання штучно, якби, не знаю, перепрошити свою позицію, воно виглядає, ну, просто парадоксальним, нелогічним. Є серйозні дискусії, ну, ніхто не може зрозуміти, для чого це, бо, ну, за оцінка така, що це б'є тільки по Угорщині і по Орбану от особисто. Одне з пояснень, і воно, можливо, багатьох здивує, чому Угорщина так робить? Тому що вона може це зробити. Тому що вона ображений авантюрист, якого загнали в кут, і він хоче помститися. Він може помститися цим євробюрократам, які не дають гроші, які критикують Угорщину там. Ну і так далі, так далі. І вона от такими оцими уколами, такими капозами, вони от так от роблять. І це, я вам скажу, може бути одна з ключових мотивацій навіть зараз. І це, знову ж таки, абсурдно, бо ми повертаємося до суті питання, що йдеться не про якісь там непорозуміння, чи якісь там, знаєте, як то кажуть, внутрішні тертя між в Брюсселі, між угорцями і євробюрократами. Йдеться про злочини проти людяності, геноцид і адекватну оцінку їм. Тобто, як можна після цього Петеру Сірто ходити і розповідати, що вони там спільну позицію мають з Ватиканом? Да, і що вони за моральні цінності, за збереження життів. От вони кажуть, треба негайно припинити, якби, бойові дії, щоб зберегти якомога більше життів. Добре, а що робити з життями, які Росія забрала там без провокації, ну, не спровоковано агресію. Як ми цьому оцінюємо? Що ми тільки це пробачаємо? Ну, вибачте, непокаране зло означає, що воно повториться. Ой, ви знаєте, я прочитав в «Політику», у виданні «Політику» таку колонку, ну, вона сатирична, там їхній колумніст Пол Доллісон такий, значить, пише, що, ну, виключати Угорщину з Європейського Союзу треба не тільки за те, що там Орбан настільки близький з Путіним, чи за те, що він проти ЛГБТ, а за те, що, ну, тут був нещодавно, я так розумію, такий випадок, що він відвідав місто Кіскереш, і там була відвідав якусь піцерію, де на його прохання зробили піцу. І там, значить, з того, що було в цій піці, крім курки, крім перцю халапеньо, там ще були шматочки цього, господи, апельсину. І пишуть, що, ну, це вже, ну, справжній злочин проти людства, і тому треба виключати Угорщину з Європейського Союзу. Але якщо серйозно, виключення з Європейського Союзу, чи це взагалі можливо? Найближчій перспективі – ні. І вихід Угорщини також він неможливий. Тобто в цьому, знаєте, і оця вся безглуздість цієї поведінки Орбана. Бо всі розуміють, що вони точно ратифікують там вступ і Фінляндії, і Швеції в НАТО. І точно вони перестануть блокувати цю макродопомогу для України. Що вони так казали, ну от ми від цього ніколи не відступимо. Це вони обговорили в грудні. Зараз вони це все зробили, от транш уже сьогодні, там Урсула фон дер Ляєн повідомила, що транс уже в Україні. В грудні вони казали, що вони ніколи не відступлять від цієї позиції, це життя і смерть. Ну і так далі, і тому подібне, що Віктор Орбан, він прекрасно розуміє, що йому нікуди в найближчій перспективі Угорщині не дітися від ЄС і НАТО. І що зараз, я думаю, вже нарешті він зрозумів, що поєднати оцю свою долю
там історично, культурно і політично з ЄС і НАТО, з такою співпрацею, з таким фліртом з Китаєм і з Росією, це неможливо. Але, знаєте, він дуже впертий, самовпевнений політик, і от як ви описали цю історію з піцею, от ця історія з піцею, вона якби щоразу повторюється в дуже такому абсурдному вигляді. Ну, на жаль, у нашому випадку, так, як ми з Україною на це все дивимося, як, ну, як справді на абсурд, тому що в нас гинуть люди, у нас викрадають дітей, у нас, ну, якби Росія вчиняє злочини кожен день. І тому, ну, яке може бути сприйняття? От за нашими дослідженнями, так, останніми, що там вже під 50% українців там станом на серпень, лютий вважають Угорщину ворожий до України країни. Тобто там ще буквально рік тому це було відсотків там 15, і несуттєво вона відрізнялася від там Румунії, Польщі і так далі. Тобто за рік це в 2-3 рази приріст. Тобто, ну, я це угорцям показую. Я кажу, дивіться, що ви робите з прийняттям своєї країни в Україні. Так? Ну, це вже їхня справа, як діяти. От так, як діє Петер Сіяр, то це означає, що буде тільки гірше. Ось. Мені хочеться сподіватися на краще. Але тут якби все в руках політиків, які дуже часто, на жаль, без відповідальності. Пане Дмитре, дуже дякую вам за цю розмову. Дмитро Тужанський, директор Інституту центральноєвропейської стратегії, експерт з українсько-угорських відносин, засновник проєкту Reopen Ukraine був з нами. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.